по-доброму. Експорт української продукції до країн Перської затоки та благоустрій прилеглих територій біля підприємств малого і середнього бізнесу. Про це та інше дізнаєтесь з тележурналу «Діло» просто зараз. З вами Катерина Захарова. Вітаю. Чергова координаційна рада порушила питання, що хвилюють підприємців нашого міста. Цього разу торкнулися теми благоустрою територій, комунальних питань та безпеки. Засідання відвідала і наша знімальна група. Засідання міської координаційної ради зібрало запорізьких підприємців, представників керуючих компаній, національної поліції та департаменту надання адмінпослуг розвитку підприємництва. Нагальні питання – укладання договорів між бізнесом та керуючими компаніями щодо благоустрою територій та безпека майна підприємців. Бізнес скаржиться на несумлінне виконання обов'язків керуючими компаніями. На мій погляд, всі жителі міста, які мешкають у житлових будинках, а також підприємці, які мають свої об'єкти підприємницької діяльності, повинні мати договори на спільне використання будинкової території і сплачувати деякі кошти. Але у нас керуючі компанії іноді не завжди виконують свої функції, і я знаю багато підприємців, які перший раз чують про те, що потрібно заключити і мати договір на обслуговування будинку з керуючою компанією. Деякі підприємці, які такі договори мають, сплачують керуючим компаніям ті послуги, які керуюча компанія не виконує. За законом, прилегла територія, за якою мають доглядати підприємці, це 20 метрів від будівлі або відстань до бордюру проїзної частини дороги. Представник інспекції з благоустрою зазначає, договори мають бути обов'язково укладені. Згідно з наказом Мінрегіонбуду номер 310 від 27.11.2017 року про затвердження типових правил благоустрою території населених пунктів, а також розроблених міською радою 20-го рішення, договори укладаються між районною адміністрацією та підприємцями на закріплення прилеглої території. Після того, як підприємці заключили такі договори з районною адміністрацією, вони далі можуть укладати договори як з управляючими компаніями, так і самостійно можуть прибирати свою територію. На координаційній раді порушили також питання боротьби з крадіжками майна підприємців. Представник відділу поліції Головного управління Нацполіції в Запорізькій області наголосив, інформація за конкретними справами надається лише причетним особам та не може розголошуватися загалу. І запевнив, що органи поліції контролюють питання боротьби із злочинністю в кожному районі міста. Комфортні умови та уважне ставлення персоналу. У Запоріжжі продовжують активну роботу центри надання адміністративних послуг. У філії Комунарського району побували наші журналісти. З 1 грудня 2016 року Центр надання адміністративних послуг запрошує жителів Комунарського району замовляти необхідні послуги у цій філії. Вже при вході для зручності відвідувачів розташовані інформаційні стенди. А на рецепції очікує адміністраторка, яка допоможе заповнити заяву та скористатися електронною чергою. У центрі надається 146 адміністративних послуг. З них запроваджено дві швидкі послуги. Це видача витягу з Державного реєстру фізичних та юридичних осіб та інформаційна довідка з реєстру нерухомості. Заявник може отримати результат одразу. Після того, як попав на прийом до адміністратора, він за декілька хвилин вже отримує результат. Зона прийому, де адміністратори працюють із відвідувачами, поділена на дві зали у форматі «Відкритий простір». Окремо розташований стіл для видачі готових документів. Електронна черга допомагає швидко зорієнтуватися та зробити заявку на послугу. Адміністратори зали допомагають заповнювати заяви. Допомога в електронній черзі, користування її. У нас в електронній черзі запроваджено попередній запис до будь-якого кого ЦНАПу міста Запоріжжя можна записатись на попередній прийом.
оцінка якості обслуговування. У нас є електронна також, там де електронна черга. Є інформаційний кіоск, де можна отримати актуальну інформацію про кожну послугу, яка вже є. Основні принципи роботи ЦНАПу – доступність послуг, кваліфіковане обслуговування, об'єктивність надання адмінпослуг та, звичайно, прозорість. Аби надавати якісні послуги та підвищувати кваліфікацію, адміністратори ЦНАПів Запоріжжя постійно проходять навчання та відвідують тренінги. Все, аби оптимізувати процес та покращити сервіс для відвідувачів. В рамках співпраці із Центром підвищення кваліфікації працівників органів державної влади запорізькі ЦНАПи проходять навчання з метою покращення роботи адміністраторів із реєстрами та оформленням документів. Тренінги сприятимуть підвищенню якості та швидкості надання адміністративних послуг. Такі семінари, вони мають позитивний вплив і щодо спілкування, бо тут зібралися адміністратори і працівники різних відділів наших структурних підрозділів департаменту по різних районах. Ну, в повсякденному житті вони мають можливість лише в телефонному режимі спілкуватися, але так, дуже жвавий діалог, обговорення, бурні навіть обговорення, як ми зараз побачили. І вважаю, що це навіть здружнює, скріплює сам колектив, а не лише сприяє підвищенню кваліфікації і результатів роботи департаменту. Оптимізація документообігу заощадить бюджетні кошти та сприятиме більш швидкому прийому документів, адже час – це один з головних ресурсів для підприємців. Звернувшись до ЦНАПу, кожен громадянин отримує якісну консультацію від фахівців та за мінімальний час, встановлений законодавством, отримає необхідну послугу. У зв'язку з тим, що ми запровадили певну оптимізацію у вихідних формах, які ми самостійно видруковуємо відповідно до законодавства при прийомі документів при наданні адміністративних послуг, і щоб однаково всі працівники розуміли, як їм застосовувати, куди вносити яку інформацію, як формувати ці вихідні всі форми друковані, саме для цього і проводиться таке навчання. Тож оптимізація та впорядкування всіх процедур роботи із документами та реєстром покращує діяльність ЦНАПів та заощаджує насамперед час відвідувачів. Керівництво зазначає, має на меті збільшувати кількість послуг, що надаються запорізькими філіями ЦНАП. І на цьому запорізькі ЦНАПи не зупиняються. Аби відповідати міжнародним стандартам та відкрити нові перспективні напрямки в роботі, у філіях започатковане навчання-тренінг, за результатами якого буде впроваджена ще більш якісна система надання послуг, та центри отримують відповідну сертифікацію. На якому етапі наразі відбувається навчання, поцікавились і наші журналісти. Покращити ефективність послуг і забезпечити сталу роботу центрів надання адміністративних послуг. Саме з такою метою започатковано сертифікацію муніципальних ЦНАПів на відповідність вимогам міжнародних стандартів. Процес впровадження сертифікації передбачає попереднє навчання адміністраторів та аудит роботи філій. Партнерами цього процесу стали фахівці Запорізької торгово-промислової палати і представники Центру підвищення якості міста Києва. У нас другий етап проєкту із впровадження системи ISO 9001 для ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг міста Запоріжжя. Це масштабний проєкт, який ми започаткували ще влітку. І триватиме він до кінця року. Він передбачатиме впровадження міжнародних стандартів для цієї системи надання послуг, яка в перспективі сприятиме безперебійній, стабільній роботі центрів надання адміністративних послуг і підвищити їх ефективність з точки зору там спілкування з клієнтами. Фахівці, залучені до роботи, мають досвід впровадження міжнародних стандартів у центрах надання адмінпослуг інших регіонів України. Проєкт стартував у серпні з діагностики існуючої системи менеджменту в департаменті надання адміністративних послуг і розвитку підприємництва Запорізької міської ради. Спеціалісти департаменту отримали знання із базових понять і принципів
стандарту ISO 9001. На сегодняшний день сотрудники департамента активно отработали по первому этапу, который был связан с обучением, с освоением основ системы менеджмента, таких как системный подход, процессный подход, рискоориентированный подход. Сотрудники департамента, руководство департамента оценили все угрозы, связанные с результативностью работы департамента, определили все возможности нереализованные, которые помогут предоставлять более стабильные услуги, более качественные услуги, вот, и результативно реагировать на все угрозы как внутренней, так и внешней среды. До кінця року в рамках проекту відбуватимуться тематичні семінари для співробітників, спільна робота із консультантами щодо розробки регламентних документів, впровадження системи і проведення перших внутрішніх аудитів. Це дозволить розробити цілісний та ефективний механізм надання якісних послуг громадянам в усіх філіях ЦНАПів Запоріжжя. Експортний напрямок намагаються розвивати майже всі підприємства України. Запоріжжя – не виняток. У Запорізькій торгово-промисловій палаті розповіли про специфіку експорту українських товарів до країн Перської затоки та Африки. Високий рівень доходів, значна чисельність середнього класу та великий потік туристів – фактори, що формують високий попит на якісну продукцію в країнах Перської затоки та Африки. Проте через несприятливі природні умови більшість країн Близького Сходу є залежними від імпорту харчової продукції. Для українських виробників експорт продукції до цих країн стає все більш перспективним. Але не все так просто, адже стандарти та вимоги до товарів високі. По объемам торговли, то, что есть сейчас, да, по итогам прошлого 2018 года, мы говорим, если по итогам торговли Украины со странами Персидского залива, да, их 6, в том числе Объединенные Арабские Эмираты, Саудовская Аравия, Катар, Кувейт, Оман, это порядка экспорта 1,4 миллиарда долларов в год. Позитив в том, что у нас есть позитивная сальдо внешней торговли с этими странами. Но опять же, ситуация состоит в том, что структура экспорта в эти страны, наша украинская, она мало отличается от общей структуры нашего экспорта в другие страны. Основа это, конечно же, сырьевые товары. Черные металлы, зерно, масло. Вот это три позиции. Еще одна есть позиция, это мясная, молочная продукция, мед, яйца. Центр інформаційної підтримки бізнесу на базі Запорізької торгово-промислової палати організував тренінг для підприємців, які розвивають експортний напрямок на своїх виробництвах. Експерти тренінгу нададуть інформацію щодо особливостей ринку збуту у країнах Перської затоки та Африки. Цей регіон достатньо закритий та має жорстку ієрархію. Чоловіки працюють винятково з чоловіками, жінки – з жінками. Але останнім часом жінки частіше з'являються на бізнес-форумах та укладають контракти. І все ж реалізувати бізнес можуть лише за допомогою своїх чоловіків. Запорізькі підприємці насамперед цікавляться, які документи необхідні для експорту продукції, як легалізувати товар, який ринок збуту в цих країнах та як утворити ціну товару. Адже виробництво має витрати на продукцію, яка швидко псується. Сегодня мы расскажем о том, как работать со странами Персидского залива. Они узнают, какие там стандарты, какая продукция запрещена к ввозу, как нужно готовиться к экспорту в эти страны, какие у них есть привилегии и преференции, с какими странами у них нулевые пошлины для того, чтобы можно было экспортировать, к примеру, в Саудовскую Аравию, а еще захватить ближайшие страны. Какие страны являются ключевыми в принятии решений в Персидском заливе, как искать партнеров. У них есть электронная система, по которой они заранее регистрируют все товары. Она для экспортеров добровольная, для импортеров обязательная. Но желательно, конечно же, каждому экспортеру там быть, потому что некоторые товары все же невозможно ввести, если у них повышенный контроль. Підприємцям рекомендують підготуватися заздалегідь, розуміти, чи відповідає продукція стандартам, знайти партнерів та зареєструватися на необхідних інтернет-порталах. Експортувати українську продукцію до країн Перської затоки неважко, але необхідно запастися часом для підготовки документів, аби мінімізувати ризики та створити довготривалі відносини із закордонним ринком. До країн Перської затоки, сертифікація ЦНАПів та укладання договорів між підприємцями та керуючими компаніями міста. Це була перша частина програми. Далі про таке.
Магазин «Даруй добро» – унікальна бізнес-модель соціального підприємництва. Відміна мораторію на перевірки бізнесу, побудова діалогу між контролюючими органами та підприємствами. Щорічна виставка «Ювелірний світ 2019» презентувала світові тренди на прикраси. Соціальне підприємництво активно розвивається в нашому місті. Кожен бізнес розуміє важливість надання допомоги та проведення різних акцій, що покращують життя міста та розвивають його в цілому. Про бізнес, що дарує добро. Далі в сюжеті. Добрий бізнес або бізнес – добра. За унікальною підприємницькою моделлю 4 роки працює в нашому місті магазин «Даруй добро». На перший погляд, здається, звичайні речі у звичайному магазинчику. Та насправді весь товар оповитий любов'ю та добром не тільки продавчинь, а й людей, що принесли ці речі до магазину. Це приклад бізнесу, коли стаття витрат на придбання товару взагалі відсутня. Що таке творить добро? Це коли ми щось маємо і з добром його передаємо другим, іншим людям. І це радує, що таке є у нас. І таке у нас є кожен день у нашому магазині. Люди кожен день приходять з радістю, приносять нам речі, які їм вже не потрібні. Але вони в дуже хорошому стані. І ми приймаємо їх і далі розподіляємо по соціальним центрам нашої Запорізької області. Кожного ранку можна принести та залишити речі у спеціальному кошику в магазині. Продавчині сортують товар та розкладають його на полички. Тут можна одягтись для зими та літа, знайти повсякденний та святковий одяг, шкільну форму, іграшки і прикраси, взуття і навіть відеодиски. Більша частина речей відправляється до соціальних центрів. Те, що залишилось, продається за невелику ціну. Наша діяльність построєна так, що ми речі, як виставляємо у зал і продаємо, це якась є наш доход. І доход після того, як він покриває наші розходи, інша часточка, яка залишається, ми передаємо також на благодійні цілі. У нас є таке направлення, як допомога дітям. Кожного року на Новий рік ми збираємо подарунки для дітей. В основному це приносять люди, наші покупці. Наше прохання у тому, щоб вони могли купити подарунок цієї дитині. Не обов'язково це потрібно бути щось велике. Іноді діти просять тільки там солодощі, фрукти, якусь маленьку іграшку, якийсь альбом, якісь фломастери. Це діти, яких воспитують хтось один із батьків, тобто діти-сіроти. Це діти багатодітні родини. На нашому балансі таких родин 50. Так «Даруй добро» шириться світом і закликає всіх небайдужих долучатися до акцій та будувати щасливе майбутнє разом. З січня 2019 року припинив дію мораторій на перевірки бізнесу. До кінця 2018 року позапланові заходи державного нагляду здійснювалися відповідними органами лише за погодженням центрального органу виконавчої влади, за письмовою заявою суб'єкта господарювання, за рішенням суду або у разі настання події, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси життя і здоров'я людини, захист навколишнього середовища та забезпечення безпеки держави. Як здійснюватиметься державний нагляд відтепер? Та як підприємцям налагодити діалог із контролюючими органами? Далі в сюжеті. Спочатку поточного року втратив чинність мораторій на проведення органами державного нагляду планових заходів щодо здійснення державного контролю у сфері господарської діяльності. Відтепер малий та середній бізнес і контролюючі органи працюють кожен у своєму правовому полі. Задля прозорості проведення поточних перевірок Офісом ефективного регулювання спільною з Державною регуляторною службою підприємцям презентовано аналітичний модуль «Прозорі перевірки». Задля запобігання саме таких тисків і з метою обізнання представників бізнесу щодо їх, в першу чергу, саме прав, які вони повинні знати і чим вони повинні володіти, якими знаннями при спілкуванні з контролюючими органами, тому і ми вирішили провести таку нараду. Запровадження інформаційного порталу, до якого повинні підключитися контролюючі органи з метою опублікування планів перевірок, які будуть
тривати, і результатів цих проведених перевірок. Наразі цей портал допрацьовується технічно, хоча я маю інформацію, що вже 27 контролюючих органів вже долучилися до роботи на цьому порталі для висвітлення всіх актуальних новин, що стосується саме перевірок. Прозора та доступна інформація на такому порталі надасть громадськості можливості більш контролювати роботу в цій сфері, зменшить корупційні ризики і тиск на бізнес, а також покращить умови для діяльності державних органів. На сьогодні орган нагляду контролю зобов'язаний перевіряти собі господарювання тільки по уніфікованим формам, в яких чітко визначені питання, які вони перевіряють. Немає уніфікованих форм, немає можливості і немає повноважень виходити на перевірки суб'єктів господарювання. Критерії ризику визначають органи нагляду контролю в кожен своїй сфері діяльності. Ці критерії ризику можна подивитись на сайті органів нагляду контролю. Вони поділені на сьогодні три типи ризику. Це високий, середній, незначний. Ті суб'єкти господарювання, які підпадають під високий ступень ризику, вони перевіряються не частіше двох разів на рік, середній ступень ризику не частіше трьох разів на рік, і незначний не частіше п'яти разів на рік. Департамент надання адмінпослуг і розвитку підприємництва спільно з управлінням регуляторної служби Запорізької області ініціювали навчання для малого і середнього бізнесу щодо здійснення держконтролю та перевірок. Подібні заходи відбуватимуться в усіх районах міста. Золото та діаманти, дорогоцінне каміння та чарівні прикраси. Ювелірний світ 2019 зібрав на щорічну виставку 80 учасників та майстрів своєї справи. Милувалися камінням і наша знімальна група. 4 дні ювелірної краси для жителів міста. У Запоріжжі відбулася щорічна виставка «Ювелірний світ». Вже 18-й рік поспіль торгово-промислова палата разом з Асоціацією ювелірів України організовує захід для спеціалістів та майстрів даної галузі. На сьогоднішній виставці багато цікавих виробів для всіх сегментів, скажімо так, населення. Це і брилянтова група, це і золота група, і срібна група. Це і каміння, і прикраси, і сувеніри. Тобто кожен відвідувач виставки може знайти для себе, скажімо так, і зробити покупку на свій бюджет і вибрати те, що вони хочуть бачити. Найбільш приваблювали відвідувачів, звичайно, прикраси з дорогоцінних металів. Різні вироби, форми та дизайни. Кожен хоче бути неповторним, але тренди вносять свої корективи. Зараз популярною становиться розсипи. Бриллиантовые россыпи, которые мелкие бриллианты, большим, то есть их большое количество в одном ювелирном украшении. И как бы вот бриллиантовая россыпь – это и есть на сегодняшний день тренд мировой. Сейчас больше, скажем, там графика, орнаменты, очень хорошие. Сейчас спрос идет на кельтские узоры, там, допустим, да. Щоб це були узори симетричні. Виставка вразила не лише сяйвом діамантів. Учасники заходу представили дорогоцінні та напівдорогоцінні камені, а також писанки, посуд, шкіряні вироби та навіть картинну галерею. Деякі учасники вирішили дивувати відвідувачів рідкісними каменями та мінералами. Більшість привезена з інших країн. Кожен з них неповторний та єдиний у своєму роді. Ось такі халцедони, привезені з Індонезії. Интересные камни есть, вот, к примеру, такие небольшие образцы малахита из Конго. Денис привез на выставку 30-килограммовое каміння. Це яшма. Майстер зауважує, з такого величезного каменю можна зробити лише дві невеликі кулі. Процес изготовления шара начинается с выпиливания куба. То есть отсекается все лишнее, и приблизительно уже 30-40% веса камня уходит на этапе, если камень неправильной формы, уходит на этапе подготовки под шар. Потом уже из формы куба на станке выпиливается шар. Приблизительно, условно, выход 20%. То есть, из камня 30 кг мы можем сделать один, максимум два таких небольших шара. У Козак-палаці ювелірна виставка щорічно збирає найкращих майстрів країни та розповідає про світові тренди на чарівні прикраси. –
На цьому все. Тележурнал «Діло» слідкуватиме за перебігом бізнес-подій нашого регіону та світу. Про найцікавіші з них за 2 тижні. Не пропустіть. З вами була Катерина Захарова і телеканал «Зет». Крокуй до успіху разом з нами.